Ви знаєте, наші змагання стали вже міжнародними. Серед нас присутні представники Грузії, Сполучених Штатів Америки та України. І, власне, треба нагадати саму концепцію та ідею ігор героїв. Ігри героїв – це багатофункціональні змагання, учасниками яких є справжні особистості, які дивились в очі смерті. Це патріоти України, які, не зважаючи на обставини та фізичні втрати частин тіла, залишаються справжніми, незламними героями і надихають кожного з нас вірити у себе і свої можливості. І, певно, ми маємо подякувати організаторам цього заходу. Звичайно, бо без них не відбувся сьогоднішній засіб. Звичайно, організаторами нашого заходу є Київська міська державна адміністрація. Громадська організація Всеукраїнська федерація функціонального багатоборства людей з інвалідністю. Міністерство молоді та спорту України. Партнери та спонсори цього заходу. Страхова компанія «Укрфінстрах». ПАТ «Нафтогаз». «Укргазвидобування». Клуб «Док і Кросфіт». Клініка «Борис». Компанія «Гонка нації». Компанія «Вод Спортс». Компанія «Моршинська». Сім'я ресторанів Дмитра Борисова. «Укрфінстрах». Спортивне харчування «Ельбі Про». Видання «Журналіст». Міжнародна федерація шутінгу і фітнесу. Компанія «Бодо». Федерація стронгмену України. Найбільше, що їх мотивує, це ваші овації, ваша увага і те, що вони потрібні вам. Хлопці, ви чуєте підтримку залу? Ось так, молодці. Для мене надзвичайно велика честь вітати всіх учасників змагань ігри героїв. Також мені двічі приємно сказати, що багато серед учасників змагань і моїх, і вихованців, і бойових побратимів. Ці змагання мають дуже важливе морально-психологічне значення. Це люди, незалежно від того, хто яке місце займе, зрозуміло, що змагання завжди переможе найкращий, найсильніший. Але то, що вони кинули виклик долі, то, що вони не зламались під такими серйозними життєвими навантаженнями, що вони не просто вижили, що вони зберегли себе, докладають зусиль, щоб мотивувати всіх нас, починаючи від хлопців, які, і дівчат, яким зараз найважчі, які на передньому краї і в холоді, часом може і в голоді під небезпекою, але бачачи на вас, дивлячись, як ви справляєтесь тут з викликами долі, вони розуміють, що не можна опускати руки, не можна здаватись, незважаючи на будь-які виклики, треба продовжувати жити, треба творити, треба дбати про завтрашній день, про наше майбутнє. Сьогодні у нас міжнародні ігри героїв відбуваються в Палаці спорту. Сьогодні представники Америки, Грузії, України, найсильніші атлети, які добували собі місце на протязі всього року, тому що відбулися змагання у Києві, Херсоні, Харкові, Львові, Дніпрі. І це вже фінал, міжнародний фінал. Скажіть, будь ласка, яка загальна кількість учасників? Сьогодні 41 учасник, і з них американці є і грузини є. Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, які саме змагання будуть. Це з кросфіту, з чого так, саме? Так, так. Ми вже провели змагання з стрільби та силового фітнесу 17 грудня, а сьогодні у нас категорія стронгмен та кросфіт. В цьому році у нас міжнародні змагання і є, ми додали кросфіт змагання і стрільба, а також додали вид спорту, такий як стронгмен. Головний суддя Василь Вірастюк. Це винятковий український продукт, тому що з чого все починалося? Що ми, я особисто побачив проект ігри пораненого атлета і після цього я вирішив створити аналог в Україні. Я допомагав бійцям у шпиталі, а після цього ми запросили їх на тренування, і як ви побачили, що це в нас виходить, і проект ріс, і вже у нас міжнародні змагання. Поїхали!
тяжка праця почалась ще з 15-го року. З початку 15-го року, коли тільки був започаткований проєкт «Ігри героїв». Далі була ціла серія по містам країни нашої. Потім були перші змагання в Грузії. Наразі ми запросили спортсменів-кросфітерів, колишніх військовослужбовців з США, з Канади, з Грузії. І вони виступають зараз разом з нами. Це тільки початок. Так вийшло. Ми розпочинали разом з Євгенієм Ковалем. Він основоположник цього проєкту. Проєкт не буде зупинятись, він буде розвиватись. Далі ми хочемо залучити якомога більше людей. Це не тільки учасники бойових дій, але люди з особливою потребою, люди з інвалідністю. Рухаємося. Вже переживань немає, вони були вчора. Не знаю, просто залишилося виходити на арену і демонструвати клас. Тому цим ми займаємося. Очікування найкращі – зустріти друзів, поспілкуватися, продемонструвати свою фізичну форму, посмагатися і бути щасливим. Минулого року ми були просто глядачами, тому що не було представлено нашого виду спорту. Цього року є стронгмен, є заявлені спортсмени, тому я очолюю суддівську бригаду. Розкажіть, будь ласка, ігри героїв. Як ви думаєте, наскільки важливі такі проекти в нашому суспільстві на даний момент? Ну, вони дуже потрібні, це я можу сказати від себе, але можу відразу сказати, що мені дуже шкода дивитися ось на такі незаповнені трибуни, якби не курсанти і не військові, то, мабуть, взагалі нікого не було. Незважаючи на тих людей, які прийшли підтримати безпосередньо самих учасників. Ось це найбільше лякає.